долі і правді розкутими. Не гнула б тебе, Україно, біда! Не гинули б діти, замучені голодом, не впали б мільйони от куль і хвороб, не знали б Сибіру ми з тюрмами й холодом, гулачів страшних, Соловків не було б. З віків повертаються втомленим поглядом, і ти уже близько, навкручі Дніпра, і руки твої над чорнобильським оводом, і голос до нас, воскресати пора! Пора, Україно, інакше не вижити. Навчи, як усе, що вродило нам вижити, як волю здобути без крові й меча. Та не сумніло ставити почути голос сили, там був вважав чоловік Степан, як спущена мені. Бити землю горду і величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був не є і буду. Сьогодні свято моїй країні, і ми про нього можемо сказати вільно. Свобода слова і права людини на закон. І ще вітаю вас, шановні, щиро!